незаконно видобувають бурштин. Не вчиняють ніяких дій. Кримінальні елементи так і не відпускали мету займатися чорним видобуванням каміння. Приступаємо до чергового чергування. Наш об'єкт охорони – це земельні ділянки. У нас є засоби нічного бачення, у нас є тепловізор. Нема такого, як було, наприклад, 4 роки назад. Тобто все, що відноситься до надр та лісу, все знаходиться під нашою охороною, під нашим контролем. Охорона – це робота команди, колектива. Так, шановні колеги, прошу згідно графіків чергувань, згідно наряду чергувань, взяти під охорону ділянки Західна перша, Західна друга, Городовицька перша, Городовицька друга, Агатівська, Зелена і Селище. Так починається робочий день в охоронців служби «Богомол». Зараз вони слухають рознарядку, після якої підуть виконувати свої завдання. Ці охоронці опікуються земельними ділянками, на які підприємства групи компаній «Амбер Гальбен» купили спецдозволи на видобуток бурштину. Охороняти землі та ще й з дорогоцінним каменем – специфічна робота. Коли ми говоримо про охоронну діяльність, да, наш, якби, простого нашого обивателя, да, це асоціюється з охороною якоїсь будинка, якоїсь будівлі, якоїсь там будівельного майданчика. Наш об'єкт охорони – це земельні ділянки, дуже великі по площі, які знаходяться в лісових масивах, в тому числі далеко від населених пунктів. Ця ділянка розташована в урочищі Гальбен Сарненського району. Тут старателі роками незаконно видобували сонячне каміння. Після прийняття бурштинового закону підприємство «Бурпром» одне з перших в Україні купило спецдозвіл на видобуток каменю саме на території цього урочища. Але придбана за немалі гроші ліцензія не гарантувала тут безпеки. Безпека державою не забезпечувалась, не обумовлювалась, і ми зверталися до Державної служби охорони, підписали з ними договір, але, на жаль, ті обставини, які склались навколо наших ділянок, не дозволили їм виконати свою роботу, вони, на жаль, знялися. Це відео зняте у грудні 2020 року. Вагончик. Буквально 10-15 метрів, 20-30 працюють, незаконно видобувають бурштин. Вночі старателі видобувають бурштин на ділянці підприємства. Реакції ніякої ми не наблюдаємо. Це ми виділили їм будинок для гарної служби. Наступного дня державна охорона розірвала договір. І вони тут сидять, не вчиняють ніяких дій. Старателі вважали ці землі своїми. Ситуація була вкрай складною. Ми розуміли, що, на жаль, тут майже 10 років відбувалися речі, які, ну, зовсім не пов'язані з законністю. Я розумію людей, які живуть на цій землі, вони, ну, це цілком слушно, що вони вважають, що це їхні надра. Підприємці протягом кількох місяців шукали вихід. Врешті-решт вони звернулися до приватної служби охорони «Богомол». Це Юрій Мельник. Разом із керівником «Богомолу» Ігорем Шамриком він відбирав кандидатів на роботу в службу. Згадує, як на початку було складно наводити порядок. Кримінальні елементи так і не відпускали мету займатися чорним видобуванням каміння. Того в нас була поставлена задача чітко і ясно. Ми працюємо в законному порядку, за нами закон, за нами правда. От, нас хлопці теж якби з спортивних клубів, спортивних секцій є учні, є правоохоронці бувші, так, тобто люди з досвідом, які вже мають справу, вже мають досвід з такими напрямком. Окрім підбору професійних кадрів, керівники «Богомолу» від початку переймалися матеріальним забезпеченням. Для огляду великих територій щонайменше потрібні відповідні транспортні засоби. Мене звати Мочук Михайло. Я працюю на охоронній фірмі «Богомол». Охороняємо близько 300 гектарів. Виникають різні ситуації, коли ми маємо патрулювати територію. Кожного вечора і ранку робимо об'їзди. На ділянках піщаний ґрунт. Тому охоронці використовують спеціальні транспортні засоби, а також інше обладнання для ефективного патрулювання. У нас є квадроцикли, у нас є засоби нічного бачення, у нас є тепловізор, у нас є рації,
Тобто там всі необхідні засоби, які надають нам допомогу в здійсненні нашої діяльності і вночі, і вдень. А це Багіра. Їй 2 роки. Вона також несе службу разом з охоронцями. Собака знає своїх та швидко виявляє злочинців, особливо старателів, розповідають хлопці. Собака вигідна тим, що патрулює з нами територію. Як наголошував, територія велика. Ми там можемо десь щось не дочути. Собака завжди почує свій запах там людини. Десь там побіжить, ми туди там звернемо увагу, куди побігла собака. Після 3 років роботи служби Богомол ситуація на ділянках в урочищі Гальбин змінилася. Навколо нас ми так само фіксуємо все менше і менше випадків. Виїзди поліції, інших правоохоронців так само відбуваються відпрацювання, але так само нема такого, як було, наприклад, 4 роки назад. А це ділянка Залісся неподалік Дубровиці. Тутешні території групи компаній за площею менші, аніж в урочищі Гальбин, тому її охороняє менша кількість охоронців Богомол. Зараз проходить вечірня рознарядка. Хлопці, доброго вечора. Приступаємо до чергового чергування вечірнього та нічного. Тобто ви знаєте свої квадрати, та якщо щось кому не ясно, то задавайте питання зараз. Якщо ні, то сідаємо на транспорт та будемо роз'їжджатись. На ділянці Залісся охоронці також мають у розпорядженні всю необхідну техніку – позашляховики, квадроцикли, багі. А ось квадрокоптер з тепловізором для ефективного стеження за територією як вдень, так і вночі. Хлопці, що працюють в Богомол, не лише патрулюють земельні ділянки від проникнень. Вони також охороняють надра та майно на них. Наприклад, зараз на кар'єрі йде видобуток бурштину. Охоронці відповідають за безпеку каменю та обладнання. Основною метою та завданням нашої є охорона об'єктів. Так, тобто це охорона ділянок, які ми охороняємо згідно спецдозволів, охорона надр, які знаходяться в землі, охорона лісового масиву, тобто все, що відноситься до надр та лісу, все знаходиться під нашою охороною, під нашим контролем. Так само спецтехніка, яка знаходиться на території, що використовується в повсякденній діяльності промисловців. Нині, у воєнний час, охоронці Богомолу звертають увагу на всі підозрілі прояви, що не лише стосуються основних завдань служби. Ми зараз знаходимося на ділянці, яка знаходиться недалеко від кордону з Білорусією. Охоронці фірми особливо пильнують за сторонніми машинами, сторонніми особами, за безпілотниками. Повідомляють про це зразу старшого, який в свою чергу повідомляє відповідні органи. Від початку повномасштабного вторгнення частина хлопців з Богомолу пішла добровольцями до ЗСУ і тероборони. За ними зберігаються робочі місця. От реально 20% особового складу Богомола на даний час знаходяться на службі, захищають суверенітет нашої держави. Крім того, хлопці, які працюють в нас, близько 4-6 чоловік є домобілізовані за станом здоров'я, так як дехто отримав поранення з них, дехто згідно медичних висновків закінчив службу. Але дійсно, це наша гордість, бо ми розуміємо, за що вони боролися, і ми раді, що вони з нами. Охоронці Богомол не вживають алкоголю і постійно тренуються. Але успіх охоронної служби не в цьому. Робота непроста. Ти постійно знаходишся в патрулюванні, день, ніч, я ще раз повторюсь, дощ, сніг, немає значення для охоронника. І плюс дуже немаловажна річ – це командна робота. Це завжди охорона – це робота команди, колектива. Колектив заступає на зміну, є старший відповідної зміни, є ребята розбиті по ділянках, і вони працюють у взаємодії, постійній взаємодії. Третій рік служба Богомол співпрацює з підприємствами групи компаній «Амбергальбин»
і на сьогодні забезпечує охорону 20 ділянок. Щодня керівники проводять інструктажі, слідкують за новинками в охоронній галузі. Ми свою діяльність таким чином будуємо, що пройшли етап, досвід напрацьований, ми його опрацьовуємо. Виявляємо, що було у нас, можливо, якісь там негативні моменти, де були слабкі сторони. І разом, знов-таки, колективно, взаємодії з компаніями, плануємо нашу подальшу діяльність. В тому числі, як аспекти її, це охоронна діяльність.